Друзі, всім привіт! Рубрика теж з того ж самого дня. Тема випуску голубів з нової голуб'ятні, дивіться. Бачите, голуби гарно ходять. Нічого голуби наверху. От для голуба я говорю, що любу тварину, така от як людину закрити в клітці, це є взагалі не. Неправильно. Ну, що птиця для того, і голуб має літати, аж сильніше виживає, слабше пропадає, забирає яструб. Розумніше знає, який період вилітати, коли залітати. Ну, ще багато буде рятувати, тут що таке, кажу, густо населене, бачите. Голуб'ятня, верх, дах, туп. Я думаю, що все буде рятувати цих голубів тут. Але як десь вони гарно ходять, шукають собі. Так що, випускайте птицю, думайте, робіть це для того, щоб птиця більше літала, і буде приємно вам за нею стежити, і добре птиці, тому що птиця хоче волі. Так що, всім дякую, всім до побачення.